Цінність кохання, людяності та щирості, філософські роздуми та справжній оперний спів. 14 травня у читальній залі філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки поет та виконавець Сергій Навальонний поділився з кременчужанами своєю творчістю. У нас в гостях людина, про яку я з певністю можу сказати. Вона має чутливе серце, щиру душу, блискучий розум і чудовий голос. А ще він дуже цікавий співрозмовник, філософ і справжній майстер поетичного слова. Коли я познайомилася з віршами Сергія Навальонного, поета, оперного співака з міста Харкова, то зрозуміла, що так творчі зустрічі бути. Бо це був справжній вибух емоцій, філософії, образів. І ось сьогодні ми зібрали творчу зустріч, яку сам поет назвав «Якщо пишу, то мушу щось сказати». Війна змусила пана Сергія залишити рідний Харків та переїхати до Кременчука. Чоловік живе творчістю. Та за цей рік встиг активно попрацювати у різних міських літературно-мистецьких колективах. Творчий вечір літератури, де він у головній ролі, для нього перший досвід. Але чоловік радий поділитися своїми думками та переживаннями. Не відміняти це все, а вже зробити це, ну, добре. Як-тось воно, ця ідея дуже довго якось вона блукала, вона напрошувалась, я її відганяв, це перестав просто відганяти, думаю, хай буде все, як буде. Своїй творчості пан Сергій акцентує увагу на житті та тому, що йому притаманно. Викладає свої думки та переживання. Війна також зачепила його поезію. Звичайно, в віршах є відклик, воєнна тематика, то звичайно. Але я, як то кажуть, не намагаюся, як то знаєте, влізти в чиюсь шкуру і писати якісь воєнні дії. Ну, у мене поранення, тому я багато лежав у лікарнях і тому спілкувався з військовими. І то, може, це навіть їхні розповіді. Це якось вплинуло. Гості читальної зали змогли не тільки дізнатися більше про творчість поета, а й почути уривок опери Джузеппе Верді «Трубадур» у виконанні пана Сергія. Літературна вітальня читальної зали не тільки знайомить з талановитими кременчужанами, а й відкриває нові творчі імена гостей міста. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.